прийшли совєти, ну, що відразу було? Це масові арешти, тому що був масовий український рух антибольшевицький. Більшовики, ясно, що вони дуже-дуже так. Я хочу, не був, бо скоро моя мама була арештована, і бабуня нас, мене з сестрою, сестра народилася вже в Кракові, мала 5 років тоді, в 45-му році на початку, і нас в дитячий будинок. А мама і бабуня потім померла там скоро у в'язниці, а мама моя відсиділа 10 років, то я вже у Львові якийсь час не був. Не був я до 47-го року, бо в 47-му році в дитячий будинок я звідти втік, попросту і приїхав сюди в Галичину.